довго говорити не будемо, але я заохочу після... А хтось пам'ятає, про що сьогодні було Євангеліє взагалі на службі? Хто пам'ятає? Отець Павло не підказувати. Натхнення, дуже добре. Дивіться, бо це є важливо. Коли я зараз 20 хвилин поговорю плюс-мінус, і пізніше залишиться інший час, щоб цей час спробувати присвятити на молитву, яку я зараз запропоную, відталкуючись від цього Євангелія, який сьогодні був. Це простіше всього від Слова Божого на кожен день, якщо хтось там не читає, не робить молитву, як я, наприклад, роблю. Беру якусь книжку зі Святого Писання і цілу прохожу через такий спосіб цієї молитви на протязі року чи саме. Або, ну, це таке. Але це цей фрагмент, який сьогоднішній є Євангелії, щоб спробувати пройти, да, школа називається медитація, ми подивимося трохи більш ширше. Бо медитація – це якби один з елементів молитви, яку нам пропонує церква, коли говоримо про молитву таку мислену, так, про молитву, яку людина проводить один-один на молитві. Таким першим елементом молитви є таке поняття латинське, яке називається «стаціо». Тобто це такий, якби перевести можна його на українську мову, як «зупинка». Тобто людина залишає все те, що робить, і зупиняється. Каже, що в цьому моменті я хочу сконцентруватися на чомусь або на комусь, отак скажемо, іншим. І для того вся моя праця, всі мої обов'язки, всі речі, якими я займаюся, я їх залишаю в стороні. Звісно, це не так просто. От, наприклад, я по собі знаю, коли я кажу, що зараз я буду молитися, в мене в голові є багато різних речей, різних думок. І поки ці думки вони в голові знаходяться, провести зустріч з Богом, да, з тим, про якого ми вчора говорили, про якого знаємо, що нас любить, є дуже важко. Для того, що різного типу речі заважають. Святі кажуть, що в цьому моменті, якби в моменті цієї зупинки, яка ще, ну, не є молитвою, яким є таке, можна назвати це таким приготуванням дальшим до молитви, це є те, щоб позбутися цих думок і щоб заспокоїти самого себе. Бо часто, коли приходимо, наприклад, як хтось вривається з праці, або хтось перед працею, або, не дай Боже, хтось з кимось виясняв відносини, то з кимось посварився. Ну, різні моменти в житті бувають, але приходить якраз цей момент, коли людина зупиняється. І щоб ці всі речі, які в голові віддати, щоб вони заспокоїлися, святі нам пропонують робити так, що коли приходить думка, віддавати це Господу на молитві. Може приходити різна думка, наприклад. Може приходити робота і казати: «Господи, я віддаю цю роботу, яка зараз є в мене в голові, в твої руки». І навіть таке може бути, що будуть приходити нечисті думки навіть, да? Різного типу нечисті думки. І казати, що: «Господи, в цьому моменті я прошу тебе про духа чистоти». І приходять думки про когось або будь-що це не було, щоб цю думку віддавати в руки Божі. Сказати, що: «Господи, я прошу тебе очисти в цьому моменті моє серце, очисти мій розум і ці речі, які мене зараз переповняють, забери». І це може зайняти якийсь час. І чим більше цих речей є, особливо як хтось, ну, починає дорогу молитовник, цих речей буде дуже багато, і це може займати багато часу. Але це Господу Богу віддавати, ці речі, які приходять в голову, омолювати і казати, щоб Господь цим зайнявся. І це може зайняти, я не знаю, скільки часу. Коли в мене такий день напружений, а ще коли там якісь різні речі накопилися, а ще коли з кимось посварився або виясняв відносини, це може тривати 20 хвилин, півгодини, 40 хвилин навіть. Коли пробуєш заспокоїти те, що в мене в голові робиться. Для того, як я казав вчора, я собі стараюся 2 години їх знайти між 11 і 1, бо знаю, що велику частину часу мене може зайняти те, щоб заспокоїтися. Друга річ, да, називається лекціо, тобто це читання або вивчання, наука. Да? Тобто я сьогодні пропоную взяти цей текст, який ми розважали на службі Божій, і його прочитати. Раз, другий, третій, п'ятий. Якби тут говорив би якийсь бенедиктинець або камедул, він би сказав би вивчити його на пам'ять, бо вони так люблять.
В минулому році, мені здається, чи 2 роки тому назад, тут в Україну приїжджав один Камедул з Італії. І він для сестер з України проводив такі реколекції, лекцію Дівіна в... Де в нас є цей санктуарій? В Летичеві. В Летичеві проводив, і пізніше він приїхав до сестер кармеліток. І я перекладав. І йому сестри задали питання, скільки раз він прочитав Святе Писання. А він каже, я не знаю, каже, але каже, там раз 70 він його все переписав. Вручну. Знаєте, це був показник для мене. Да? І переписував не на італійській мові, бо він сам італієць, а переписував в оригінальних мовах, тобто на єврейській, на грецькій, в залежності є яка книжка. І питаю, а як ваша молитва виглядає на кожен день, коли ви приходите зустрітися? А він каже, це каже просто, каже, бо каже, все моє життя, 90% часу в житті, який я присвячую на те, щоб читати, вивчати і переписувати Святе Писання. І автоматично, коли я приходжу додому, коли якби до себе, до келії додому, до такого доміка, який живе, то автоматично якась з думок, каже, мені відразу приходить. Каже, я не можу собі робити цієї підготовки дальшої до розважання Слова Божого, для того, що якби моє серце, моє життя, воно постійно цим переповнено. Як в нас цього немає, бо ми ведемо інший, коли говоримо ми про нас всіх, інший спосіб життя, то дуже важлива є ця література Слова Божого. І важливо є, щоб його прочитати декілька разів. Тобто, щоб це слово, яке може в моменті, коли я його перший раз читаю, є чуже, то в моменті, коли я якби залишаю, якби відставляю, йду далі на медитацію, щоб це слово стало моє, тобто, щоб воно стало мені рідним, щоб воно стало таким, яке мене зачепило, щоб воно стало тим, яке ще, може, не вплинуло на моє життя, але вже відставило якийсь відбиток. І, звісно, коли текст є досить довший, важливо вибрати якийсь коротший фрагмент, який в цьому моменті мене торкає. Ще, може, я не знаю чому, але просто, може, мені сподобався оцей фрагментик. І прочитати його ще декілька раз. Якщо це є фрагмент маленький, там 3-4 слова, 5 слів, вивчити його на пам'ять. І це важливо для того, що дивіться, коли, наприклад, зранку проводиш молитву, медитацію, як ми говоримо, то напротязі цілого дня цей фрагмент з тобою ходить. Напротязі цілого дня він з тобою ходить. Коли ти робиш медитацію, наприклад, ввечері, то ти йдеш з цим спати, і напротязі цілої ночі в якийсь спосіб він, як це зерно, він проростає. Коли ти зранку встаєш, перша думка, як не дивно, вона з'являється з того, на чому ти сидів. Якби, що в тебе залишилося в голові. Для того я пропоную завжди маленький фрагментик залишити на пам'ять. Наприклад, я знаю дуже багато людей, які в критичних ситуаціях, бо, знаєте, про людину говорить, те, як вона реагує в критичних ситуаціях. То я знаю таких людей, які в критичних ситуаціях говорять цитатами Святого Писання. Знаєте, і це мене, наприклад, коли з кимось там виясняю якісь відносини, сварюся, скажімо, або ще щось, і людина починає говорити цитатами Святого Писання, то я розумію, що ця людина солідна, може, хватить, треба перестати самому попуститися і так далі, бо людина солідна і, наприклад, не вартує того, щоб виясняти відносини за якісь маленькі речі. І це важливо, бо якщо ми будемо вивчати хоч кожен день по одному фрагментику, 3-4 слова, це навіть не мусить бути цілий вір Святого Писання, він, як це зерно, воно буде в нас проростати, і чи вдень, чи вночі, чи що б ми не робили, це буде робити добре. На наступний момент, да, це йде медитація. Тобто взяти цих декілька слів, це один фрагментик маленький, і почати думати, створити, намалювати собі картину, як це виглядає. Як хтось малює, то це добре, може в когось є фантазія. Як оце виглядає реально, наприклад, да, що коли пішов сіяти, наприклад. Як виглядає це, коли він сіє? І як виглядає зерно, яке падає туди і туди, тобто, щоб намалювати цей образ. І цей момент медитації мені служить для того, щоб якби створити те слово, яке я читаю, щоб зробити його реальним. Тобто, щоб воно не було якимось відірваним, щоб воно не було далеким, а щоб воно було таким, яке я собі уявляю. І будь-чого ми не торкаємося, я ж кажу у Святому Писанні, і важливо це мати уяву. Тобто зробити себе присутнім в дії того, про що читаю. І ця медитація, тобто це роздумування над цими словами, воно допомагає мені бути частиною
того слова, над яким я живу. Дивіться, наступним таким моментом є орація, тобто я прошу Господа, щоб це слово, ця ситуація, ті речі, над якими я роздумував, коли каже слово, я думаю про кожного з нас, будь, тобто це не йдеться про мене, але будь про кого. Просто завжди простіше говорити в однині називного відмінку. І прошу Господа, щоб це слово в мені почало діяти. Тобто я вже про нього подумав, я собі уявив, поставив себе якби в центрі, в частині цього слова, і зараз прошу, щоб воно в моєму житті було живе і діяльне. Прошу Господа, якби, щоб я став частиною цього слова не віртуально, а реально. І прошу Господа також в цьому часі, щоб Господь мене цим словом зціляв, оздоровляв, перемінював, відкривав на інших людей, щоб це слово робило мене подібним до Господа в тому чи іншому, в залежності, над чим ми роздумуємо. І це орація важлива. Цей момент, мені здається, для мене є таким фундаментальним. Тобто, вже коли перебуваєш в центрі подій, називаємо так, щоб не бути в центрі подій чужим. Тобто, щоб бути своїм. Щоб це слово не було далеким, а це слово було близьким. Щоб я був не тільки той, хто приймає якусь пасивну участь, але той, хто приймає участь активно. Тобто той, хто дає можливість Господу через це слово в моєму житті діяти. І для того цей момент цієї молитви, коли кажу, Господи, зроби, щоб Слово Боже в моєму житті було живе і діяльне. Щоб воно перемінювало мене, і щоб воно було як цей двосторонній меч, да, який коли входить, дає про себе знати, і коли він виходить, також дає про себе знати. І на цьому було б добре, на цьому моменті сконцентруватися. Дивіться, далі говорять люди церкви, яка навчає нас молитви, що є момент контемпляції. Це такий момент, мені здається, що він є недоступний для всіх. Тобто, коли Ян від Христа про це говорить, він каже, що Господь якби дає вибраних до цього допускає. Тобто це коли вже не потрібен розум, не потрібні відчуття, не потрібні почуття, не потрібне все те, що є людське. Це той момент, коли Господь якби починає діяти в людині. Бог діє активно, а людина діє пасивно. Тобто людина є тим, хто приймає і відповідає на ту любов, яку дає Господь. Тобто що ці вже моменти, про які ми говорили попередньо, якби вони не мають такої дійсності або такої важності, отак скажемо, в людині, для того, що Господь якби допроваджує людину, бо хоче, до такого стану, коли людина є як губка, яка просто якби вбирає ту любов, яку Господь для неї хоче дати. Тобто життя людини стає життям любові, якби відповіддю на ту любов, яку дає Христос. І для того про контемпляцію, якщо хочете слухати, я останні 2 роки говорю на Радіо Марія про це, є десятки катехез, які можна прослухати. Зараз я про це не буду говорити, бо якби активність людини і до конкретного моменту є дуже важлива, але наступає такий момент, якщо людина проводить життя регулярне з Господом молитовне, що приходить активність Божа, і тоді включається людська пасивність. Коли вона включається, чи треба її включати, чи не треба, як це зрозуміти, це іншим разом. Дивіться, наступним таким елементом є акція, тобто це діяння. Людина якби бере Слово Боже, над ним роздумує, впроваджує його в своє, це акцію, да, це таке впровадження в своє життя того, що людина отримала на молитві. Тобто Господь каже, зроби це, або не роби цього, живи так. І це може бути в залежності від слова. Сьогодні, якщо кожен з вас знайде декілька хвилин і запуститься Слово Боже, Господь напевно скаже, якого типу діяння він очікує від тебе сьогодні, зараз. Як сьогодні було одне з питань, так? Коли ми роздумували на групі, перше, як воно звучало? Хтось пам'ятає? Як?
Яку відповідальність ти несеш сьогодні? Да. Отак, отак воно звучало. І дивіться, і багато, думаю, хто не знав, або і зараз, коли знайдете час на молитві, коли подумаєте над цим словом, коли його розмалюєте, коли і Господь скаже, по відношенню до тебе на сьогоднішній вечір або на завтрашній ранок я маю таку відповідальність. І тоді людина починає входити в діяльність. Тобто, Слово Боже не є теорією, а воно стає практикою. Воно не є тільки тим, про яке ми можемо гарненько поговорити, і про нього подискутувати, провести якісь дебати, знайти там, хто правий, а хто не правий, чия інтерпретація така правильна, чия неправильна, така інша. А тоді починається акція, тоді починається діяння. І для того це є важливо, якби в цілій церкві, бо кожна літургія, яка є центром молитви християнина, вона в собі має ці два елементи: момент літургійний і момент діяння. Да, пам'ятаємо момент, коли Ісус мив учням ноги, і коли він каже, ви цього не розумієте, пізніше зрозумієте. Бо якби це є ця частина, да, коли Господь каже людині, іди і дій, бо я хочу, щоб Слово Боже в твоєму житті приносило плід. І наступним моментом для мене є дуже важливим, одним з таких, да, найважливішим для мене особисто, це називається коляціо, тобто це така їжа по-іншому, да, так ділення. Важливо мати людину, яка йде з тобою в тому самому напрямку, тобто з якою можна поговорити про Божі речі, про своє духовне життя. Тобто, думаю, кожен з нас один з одним говоримо про різного типу речі. З кимось про футбол, з кимось про політику, з кимось про шмотки, з кимось про когось третього, да, бо нічого не об'єднує двох людей, як поговорити погано про третього. Це є нормально. Да, і, ну, така є правда. І ми собі про різні речі з різними людьми спілкуємося. І коли ми говоримо про життя молитовне, важливо мати людину, яка йде з тобою в одному напрямку, з якою можна поговорити про життя молитви. Тобто, як Господь діє в моєму житті, що Господь мені відкриває, як я бачу цю перспективу на моє життя. І коли інша людина веде життя досить подібне, скажімо, духовне, і вона йде в тому напрямку, в якому йдеш ти, завжди знайдеться спільна мова. І ця мова, вона не буде пуста, ця мова не буде безплідною, це буде мова, яка буде допомагати двом крокувати разом. І коли в одній з двох людей, це може бути більше людей, не обов'язково два, але два – це така класика, може бути три. Це такий званий, я б назвав би це таким духовним приятелем. Да? Бувають духовні отці, а бувають духовні приятелі. Це такі приятелі, з яким можеш спокійно поговорити, з яким відчуваєш себе комфортно, добре і якісно, перед ким не мусиш там грати і так далі, але говориш про життя своє духовне, життя молитовне, як Господь торкає. Це досить важко, може, на початку, для того, щоб говорити про життя духовне, особливо це треба відкрити трохи себе, це показати, як Господь тебе торкає, як Господь діє в твоєму житті. Це може бути на початку досить важко, але це є важливо, бо коли є підтримка, бо коли зараз модно говорити, що це все життя духовне, молитовне, це все не має жодного значення, бо цілі і там пріоритети бачення світу є інші, але коли мається біля себе людина, з такою людиною легко крокувати. І можна говорити, я знаю таких людей, я думаю, кожен з вас знає таких людей, з ким поговорити про життя духовне досить легко, бо розумієш, коли говориш, ти розумієш, що людина тебе розуміє з півслова, що, тобто, що твої пережиття або твій спосіб життя, твоє бачення, скажімо, світу, воно не є чуже, бо є люди, які також моляться. І для того важливо нам, якщо ми хочемо вибирати це життя молитовне, якщо ми хочемо над Словом Божим роздумувати, якщо ми хочемо, щоб це Слово Боже в нашому житті діяло, якщо ми хочемо, щоб ми приносили конкретні плоди в житті, важливо мати біля себе людину, принаймні одну, яка нас в цьому буде розуміти, яка буде йти в тому самому напрямку. І для того заохочую вас шукати собі таких людей, з якими можна поговорити про речі Божі. Не тільки про серіали, не тільки про будь-що інше, але поговорити про речі Божі. І разом, крокуючи вперед, Господь буде діяти як в одному, так і в другому, да? В одній чи в іншій людині.
І це буде круто. До того є декілька, дивіться, майже півгодини я вам залишаю, щоб, але це найкраще, ну, не то, що найкраще, це треба. Да? Оцю молитву, про яку я досить швидко розказав, це треба цей час провести в самоті. От реально, самому. Це нелегко, але це треба. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Всяк час і на віки вічні. Амінь.